це одна із тих ініціатив, які запровадив наш фонд для того, щоб допомогти нашим бійцям в зоні антитерористичної операції. Я волонтер, який протягом вже півроку допомагає забезпеченню української армії. Разом зі мною працює ціла команда, яка складається з 30 людей, і ми маємо партнерів за кордоном, ми маємо партнерів в Україні, і одним із наших партнерів є партія «Народний фронт». І я щаслива тим, що всі мої ініціативи, всі мої звернення були почуті, і ми змогли і оплатити приїзд іноземних спеціалістів для лікування наших поранених хлопців в Україні. І що Народний фронт допомагає нам забезпечувати АТО, допомагає у закупівлі зимового спорядження, допомагає у закупівлі спеціальної оптики для наших хлопців. І що ті конкретні дії Народного фронту спрямовані на допомогу вже і сьогодні, тому що дуже часто та робота, з якою стикаюся я, це питання життя і смерті. І що я маю надію, що я змогла посилити Народний фронт, а Народний фронт точно посилив мене, точно посилив наш фонд і точно допоміг і посилив українську армію. Це одне із кафе, яке теж допомагає нам. І це така ініціатива, що це кафе випікає таких от смачних солодких ведмедиків. Ми запаковуємо їх в спеціальну упаковку, прив'язуємо жовто-блакитну стрічку, і один такий ведмедик, його рекомендована ціна 30 гривень. І ми розповсюджуємо їх серед наших партнерів, ці ведмедики продаються, ці гроші зараховуються на наш рахунок, ми закуповуємо те, що потрібно для армії, і відвозимо це в зону АТО. І дуже цікаво, що ми публікуємо на нашій сторінці, що всі бажаючі, хто хоче нам допомогти, тому що перед нами зараз одна коробка, а кафе випікає таких 15, 20, там 25 коробок, і насправді це велика робота, і ми там до другої, до третьої ночі сидимо разом з волонтерами. Серед наших волонтерів є два військових, які зараз проходять реабілітацію в військовому шпиталі, які просто вільний від процедур час приходять і теж допомагають нам упаковувати цих ведмедиків для того, щоб допомогти своїм побратимам в зоні антитерористичної операції.